Україна має друзів по всьому світу. Вони підтримують українців і словом, і ділом. Так, завдяки дружньому партнерству, Житомирський картонний комбінат отримав 15 квадроциклів, які передає нашим захисникам. Таку техніку отримають і житомирські десантники. Було привезено цілу вантажівку цих квадроциклів. Це була допомога, організована нашим партнером і другом з Канади Джоном Коновим. Ми стараємося передавати туди, де найпотрібніше. Тому сьогодні ми передаємо наші 95-ці один квадроцикл і сподіваємося, що він буде в нагоді, і допоможе їм боронити нашу державу та збереже життя. Квадроцикл – це універсальна техніка, яку можна використовувати у різних ситуаціях на фронті, розповідає співзасновник Житомирського картонного комбінату Вадим Ліскі. Мобільна, проїде всюди, ліс, поле, ручей чи що може. Можна переключити електронною задній чи повний привод, блокіровка. Тут можна підчепити якийсь причеп. Сюди там покласти, може, якісь там ящики, чи що можливо потребує цього. Використовувати квадроцикли можуть різні підрозділи. Техніку передають тим, кому вона дійсно потрібна. Аеророзвідка і просто розвідка, і поповнювати запаси там продовольчі та боєкомплекту. Також Вадим Ліскі зазначив, мобільність – це життя на фронті.